Будь ласка, якщо можете, ми розуміємо, що з міркувань безпеки там жодним чином не повідомляти конкретно, де перебуваєте, але просто оцінити стан справ на вашому напрямку і на напрямку відповідальності якраз таки ваших побратимів і безпосередньо Легіону Свободи. Прошу. Йдуть постійні стрілецькі бої. Наші хлопці потихеньку витискають ворога, пересуваються, закріплюються на деяких позиціях, то все відбувається під постійні артилерійські обстріли росіян. Вони накривають артою наших хлопців ті позиції, де наші там закріплюються. Працює їхня авіація, FPV-дрони активно вони застосовують, але тим не менше все одно визнають втрату певних позицій, і вони найбільше зараз у них стоїть задача – це зберегти контроль над великими населеними пунктами – це Васильівка, Пологи і Токмак, які мають тисне значення і військове. Ну, Токмак має він подвійне і військове, і логістичне значення, і вони там зараз підтягують нове поповнення. Тут уже і казачки з'явилися російські з Краснодарського краю. Вони на тимчасово окупованій території Запорізької області посилюють мобілізацію, відкрили пункти прийому на контракт Міністерства оборони місцевого населення. Тобто у них великі втрати в живій силі, це і поранені, і загиблі. Тому якби, ну, це говорить про те, що наші хлопці, попри об'єктивні обставини, все одно вибивають ворога і тиснуть на нього постійно. Пане Костянтине, я ось зараз хотів би згадати Євгена Дикого, ветерана російсько-української війни. Він досить часто теж буває в нашому етері. І коли ми говоримо з ним про оборону противника, він послуговується таким терміном, як розбирати оборону. Ось хотів би почути ваші думки стосовно саме тих укріплень, які набудував ворог. Наскільки дійсно складно доводиться їх розбирати? І чи коректно говорити, що залежності від напрямків – це не одна лінія, а дві, три, чотири або п'ять? І як би ви оцінили ось ті оборонні фортифікації, які зараз має ворог? Ну, дивіться, по-перше, ворог мав більше року на те, щоб окопатися. І копали вони не тільки лопатами, а копали вони дуже грамотно. У них тут стоять грамотні оці всі офіцери інженерних і саперних підрозділів. Це раз. Оборона – це багатошарова, різноманітна, і штучні, і природні всякі споруди, окопи, траншеї, опорні пункти. Навіть таке буває, якщо наші вибивають з певних позицій, там ще стільки подарунків від окупантів залишається, різних там пасток в тому числі, і треба то все зачистити, закріпити, і плюс до того ж у росіян все давно пристріляно, і постійно дрони висять над головами у наших хлопців. Тому, да, я згоден з таким терміном, як розбирати оборону. Це дуже важко, і це повільно відбувається, тому що, ну, багато об'єктивних обставин на то впливає. Буває таке, що, наприклад, на певних ділянках наші хлопці там ведуть стрілецькі бої, а з флангів їх накриває важка арта росіян з одного флангу, а з іншого працює їхня авіація. Вони от на крайні дні активізували використання своїх оцих Су-25-х, літаків постійно ведуть обстріли і наших позицій, і громад, які на лінії зіткнення. Тому отак от. Пане Костянтине, ми бачили повідомлення від мера Мелітополя Івана Федорова. Він зазначав, що російські війська стягують в великих масштабах техніку на запорізький напрямок. В окупованому Мелітополі також були зафіксовані броньовані машини «Тигр». Те, що ви спостерігали, те, що спостерігали ваші побратими, що це за техніка та в якій кількості особисто ви бачили з боку росіян те, що вони підтягують? Та і не тільки стягують, у них і до того була купа техніки, розтикана по тимчасово окупованій території. Це і звичайна там техніка, якою перекидають особовий склад, і танки, і зенітні установки, і
самоходні установки. Тут повний вінігрет і дуже багато, навіть попри, ну, хоча наші побратими і хлопці з побратимських підрозділів там періодично точку вибивають техніку, але все одно вони оцим сухопутним коридором, який йде з Криму до Ростова, він же йде через Запорізьку область, то вони постійно перекидають нову техніку. Пане Костянтине, що стосується касетних боєприпасів, міністр оборони Резніков в інтерв'ю CNN зазначив, що Україна готує для Пентагону звіт щодо використання таких боєприпасів. Ми вчора теж спілкувалися з одним з військовослужбовців, який каже, я чув, як ці боєприпаси працюють проти ворога, і ворог на собі це відчуває. Чи доводилося вам чути, бачити використання касетних боєприпасів з нашого боку, і як часто таке озброєння застосовує ворог? Звичайно, ми розуміємо, що такі касетні боєприпаси на озброєнні в росіян були давно, залишаються, і навіть ще з 2014 року вони не гребували використовувати саме їх. Але який стан справ зараз? Будь ласка. Ну, дивіться, та у них тих боєприпасів касетних вони неодноразово обстрілювали. Я можу сказати так, те, що бачили ми. Західна техніка класно б'є на відстані і рятує життя наших хлопців на полі бою. Пане Костянтине, про касетні боєприпаси згадали, про дрони згадали, і також ми бачили одну думку, чи погоджуєтесь ви з нею, що у системі оборони, яка вибудувала Росія на Південному фронті, про те, що ми вже згадували, є один недолік. Вона діє до тих пір, поки в Україні немає далекобійних ракет. Чи погоджуєтесь ви з такою тезою, і на вашу думку, наскільки зараз ефективно ми працюємо по тилах ворога, і те, що ви спостерігаєте по детонації ворожих боєскладів, те, що ми чуємо вибухи і в місті Бордянське, Мелітополь, Маріуполь та інших окупованих містах півдня? Ну, дивіться, щотижня на тимчасово окупованій території Запорізької області вибувають приблизно до 5 складів озброєння росіян. Але тим не менше, за рахунок того, що вони контролюють оцей сухопутний коридор, у них є можливість поповнювати свої боєзапаси. От і все. Якщо ми говоримо про техніку або зброю, ви, до речі, згадали про техніку якраз таки західну, що вона передусім направлена на те, щоб вберегти життя наших воїнів, і так само хороше працює на великих дистанціях. Але на вашу думку, якої техніки або ж чого саме зараз не вистачає? Зрозуміло, що під час війни і на полі битви багато техніки або багато там БК не буває, але менше з тим, з чого найбільше зараз хотілося б мати? Дрони. Дрони? Різноманітні. Це, як раніше, Бандера мобілі і пікапи були розходником. Угу. Зараз пікапи теж залишаються, але дрони, ще раз дрони і засоби протидронової боротьби, тому що на Запорізькому напрямку росіян їх дуже багато, це різноманітні, і плюс їм постійно підвозять оці їхні псевдоволонтери, і вони відкрили, я ж уже казав, в Мелітопольському районі потужності по обслуговуванню і в півдроні, оці, що скидають нам на голову боєприпаси. Тому дрони – це зараз питання номер один, і мало того, що дрони, а ще й програми підготовки операторів дронів, тому що які б вони не були класні, ці дрони, якщо людина ними користуватися не вміє, то толку від них буде мало. Ми ж бачимо це на прикладі західної техніки. Яка б вона не була класна і не рятувала життя наших хлопців, але ж перед тим хлопці вчилися нею керувати, управляти, і тому вона себе класно показує на лінії бойового зіткнення. Пане Костянтине, тому, відповідно, потрібні і РЕП-системи ефективні, і антидронові рушниці. Тому, якщо ви збираєте на щось до вашого підрозділу, будь ласка, просимо вас залишити свої реквізити. Ми обов'язково за можливості після ефіру, після того, як це відео публікується на YouTube-каналі, ми підкріпимо ці реквізити і просимо глядачів долучатися до зборів і допомагати нашим захисникам та захисницям. Ми дякуємо вам за те, що ви долучились до прямого ефіру. Дякуємо за те, що ви бороните нашу країну. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, був з нами на прямому зв'язку.